Так, тендайчик у нас Гетц. Запустили, стук гідрокомпенсаторів турбує. Вирішили поміряти тиск масла, підключили манометр механічний. Ну і що ми бачимо? На холостому двигун не сильно прогрітий, в принципі, тут на скільки градусів 40, ну картина ясна, що тиск присутній. Грубо кажучи, 4,5 на холостому ходу. Трошки зараз добавлю обертів. Піднімається до 6, навіть трошки більше. Ну, а стук компенсаторів не проходить. Тобто робимо висновок, що причина стуку гідрокомпенсаторів не зв'язана ніяк з тиском масла. Тобто продовжуємо далі знімати клапанну кришку і вивчати це питання. Так, зняли про клапанну кришку. Що ми тут конкретно бачимо? На 4-му циліндрі по вихлопу компенсатор зовсім не накачаний. Зараз світло візьму. Видно. Остальні покрутили, вал покрутили, в принципі, поки що я питань не бачу. Ну, до цього компенсатори міняли на станції. Ставили фірму Аджусу. До цього цокотіли вони тільки на холодно, після заміни почали жорстко цокотіти на всіх режимах. От я бачу поки що по 4-му циліндру випуск. Зараз будемо дивитися, або підкинемо один і подивимося, що буде, або узгодимо з клієнтом і поміняємо всі 12. Тут 12 компенсаторів. Тут 2 клапана йде на циліндр на впуск і 1 на випуск. Тобто продовжуємо працювати. Так, зняли, скажімо так, рокера. Открутили повністю. Ну, там вони прижимають і розпредвал, вони йдуть як цілий такий пакет. Блок, скажімо так, рокерів оцих. І що ми тут виявили? На 4-му циліндрі, на випускному клапані гідрокомпенсатор бачите, зовсім не працює, продавлюється. Що телефон може не сфокусує, а може сфокусує навіть. Що тут я виявив? Там видно в отворі, от в тому, знаходиться шарик. Це, скажімо так, клапан, який піджимається невеличкою пружинкою. Тиск масла долає опір пружинки і наповнює компенсатор маслом. Потім пружинка закриває цей канал, тобто, щоб компенсатор не стравлювався. Тут же яка проблема? Зараз я потім попробую розібрати компенсатор, якщо його можливо розібрати, і подивимося. Може пружинка лопнула, може ще щось інше. Тут навіть на слух видно, коли його... Може не буде чутно, коли його починаєш трясти, то там чутно стук шарика. Отака от проблема. Для прикладу, зараз достану інший компенсатор. Зараз одну позначку. Для прикладу на справному компенсаторі шарик плотно піджимається до сідла свого. Ось така проблема. От людина в перший раз поставила аджусу і попалась такий брак. І вирішив другий раз поставити аджусу, випробувати долю. Ми йому, скажімо так, рекомендували поставити щось більш якісне, іну, наприклад. Ну, людина вирішила так, то поміняємо йому вже 4 компенсатора на вихлопі. Я думаю, на цьому питання закриється. Отакий от брак гідрокомпенсатора. Тому при встановленні треба, щоб мотористи уважно теж вивчали, не просто ставили те, що привезли їм, дали ці деталі, а візуально хоч
приблизно дивилися, що вони ставлять. Така картина. Зараз поміняємо конденсатори, будемо збирати і потім далі запустимо і подивимося, що з цього вийшло. Ні, скажу. Так, зараз будемо заводити, зібрали все по хюндайчику, поміняли гідрокомпенсатори, зараз будемо проводити перший запуск, подивимося, як воно, що. Ну, двигун холодний, з руку ложу. Ще не заводили. Запускаю. Перший запуск, трошечки затарабанили. Ну і по факту вже можна сказати, що заспокоїлись, тобто перед ремонтом там був звук, скажімо так, виражений дуже, зараз трошечки можна газку. Ну, зараз прогріється, побачимо, але вже видно, що проблема зі стуком гідрокомпенсаторів вирішена. Ну, є невеликі подьоргування на холодну, це вже зовсім інша історія. Якщо захоче клієнт, то з цим питанням будемо розбиратись далі. По гідрокомпенсаторах питання вирішено.